Колись бурхлива, велика та чиста. Про те, якою була місцева річка Вича у селі Скотарське, нині залишилися лише згадки. Люди, багато людей жаліються, води нема. У нас тут вода, в нас ріка, ну ви подивіться, ну дитина перескочить. А в нас тут ріка така була, що то дійсно діти купалися. А зараз не зачириш кружечку. Ну до чого тут дійшло? Місцеві розповідають, раніше струмкову форель руками можна було ловити. Зараз же у брудній, змілілій річці риби немає зовсім. За роки, відколи в селі почали рубати ліс, Вича обміліла повністю. Останні роки, може років 5, зовсім великими темпами річка зменшується. Навіть нема вже води питної, де є колодязі, джерела. Вона пропадає і я тільки знаю 100%, що це от в зв'язку із масовою нищівною вирубкою лісів. Про повні криниці більшість жителів села забули взагалі. У деяких дворогосподарствах води немає зовсім. Тож технічно набирають за допомогою насосу прямо з річки, а питну доводиться просити у сусідів. Мало того, що річка обміліла, так вона ще й брудна. Каламутна вода тече із гір повз місця рубки дерев по розритим від лісовозів коліям разом із лісовими відходами. Як бачите, вони тягають дерево через русло річки, забруднюють річку. У нас люди декотрі не мають вдома великого запасу води, тому що посуха. І беруть з річки воду. Та й це не найгірше. На відео, що надали нам місцеві жителі, видно, яка вода тече селом Скотарське. Все це стоки із місця будівництва Бескидського тунелю, кажуть селяни. Проводиться у нас будівництво Бескидського тунелю, про який вже всі знають добре. І відходи зливаються прямо в русло річки, не пропускаючи їх через фільтри, які б мали її очищати, і щоб вже вона була там очищена. Спочатку йшло це не так часто, але люди вже починали замічати, після чого майже кожен день річка просто забруднена. У Скотарському не раз у худоби виявляли отруєння після випиту із річки води. Сьогодні в річку, видите, чиста, знали, що ми тут перекриваємо, вони вас визиваємо, сьогодні не пустили. Все. Лічно у мене хвороба захворіла, напилася води. Голова РДА у коментарі нашим журналістам запевнила, що буде мати розмову із керівництвом будівництва Бескидського тунелю і цю проблему візьме під свій контроль. А щодо рубки лісу, через яку зміліла річка, її, варто сподіватися, припинять після того, як вступлять в силу заборони на суцільну рубку лісу.